Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Сьогодні розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення Михайла Олександровича Максимовича, який жив у 1804-1873 роках. Максимович відомий як учений, енциклопедист, історик, філолог, етнограф, біолог, перший ректор Київського університету. Народився Михайло Олександрович в Полтавській губернії, вчився в гімназії. В 1819 році вступив в Московський університет. Навчався на філологічному та природничому відділах філософського факультету. Подальша життєдіяльність Максимовича поділяється на два періоди. Московський період 1823-1834 роки і Київський період 1834-1873. У перший період Максимович займався переважно питаннями природознавства, а у другий – питаннями мовознавства, фольклору, етнографії, історії, археології. Онтологічні погляди Максимовича чітко простежуються у його ставленні до філософії, яку він розглядав як любов до мудрості. Він вважав, що філософія не може бути якоюсь окремою наукою, адже вона є в усьому. Предметом філософії мають бути першооснови всього сущого. Максимович відстоював ідею розвитку, єдності світу, ідеального та реального, суб'єктивного і об'єктивного. Обґрунтовуючи ідею розвитку, єдності, природи, Максимович еволюціонував в бік матеріалізму. Він обстоював матеріальну єдність світу. Органічна природа виникає за Максимовичем на певному етапі розвитку неорганічної природи у процесі її складних перетворень. Гносеологічні уявлення Максимовича пов'язані з його ставленням до філософії, завдання якої полягає у проникненні в сутність речей. Завдяки органам почуттів природа проникає в свідомість людини. Наші знання є не що інше, як відображення предметів і явищ, що існують реально, постають об'єктивною реальністю. Методологічні позиції Михайла Олександровича Максимовича полягали в тому, що він послідовно обстоював органічний зв'язок раціоналізму та емпіризму, єдність теорії та практики, аналізу і синтезу, вимагав конкретно історичного підходу до вивчення явищ природи, суспільства та духовності. Проблема людини в творчості Максимовича. Проблема людини в творчості Максимовича розглядається через звернення до джерел культури, історії українського народу. Максимович вивчав українські пісні,
збирав і систематизував їх, порівнюючи український та російський пісенний фольклор. Максимович одним з перших здійснив спробу віднайти відмінності між ментальністю українця та росіянина. На його думку, в російських піснях виявляється дух покірний долі, безнадійний сум. В українських піснях він відзначає боротьбу духа з долею. У поглядах на суспільство і суспільний розвиток Максимович дотримується конкретно історичного підходу. Він вболіває за долю українського народу, його економічну, політичну і духовну свободу. Особливого значення він надавав українській мові. Максимович з повагою ставився до української мови і засуджував тих, хто принижував її, підмінював якоюсь іншою. Аксіологічні уподобання Максимовича простежуються в його любові до батьківщини, до рідного краю, до української людини. Високо цінував Максимович філософію, цінував такі філософські принципи, як матеріальність світу, єдність теорії і практики, емпіричні та раціональні методи дослідження. Праксіологічні орієнтації Максимовича полягали в тому, щоб зробити щось корисне людям. У 1834 році він дав згоду на посаду першого ректора відкритого в тому році Київського університету. Максимович будучи на посаді ректора, сприяв розвиткові української науки і культури, поліпшенню освіти українського народу. Висновки до Максимовича. Максимович був творчою людиною, філософські погляди якого знаходились в орбіті між монізмом та дуалізмом у поглядах на людину і суспільство. Намагався поєднати матеріалістичне та ідеалістичне розуміння історії. Друге. Значної уваги Максимович надавав відродженню та розвитку української мови, культури, українській етнографії, історії та археології. Третє. Правило життя Максимовича полягало в тому, щоб бути корисним людям, сприяти розвиткові української науки, освіти та культури. На все добре. До побачення.